На Тернопіллі завершився всеукраїнський туристичний прес-тур. 25 журналістів, телевізійники, газетярі, блогери, дописувачі інтернет-сторінок і веб-порталів відвідали видатні місця нашої області. Така ініціатива Департаменту розвитку інфраструктури, транспорту та туризму ОДА – це популяризація наших туристичних стежок. Адже колеги з 1+1, Київського державного телебачення, ІНТБ, журналісти друкованих видань, блогери – впродовж 3 днів, побачивши визначні туристично привабливі місцини Тернопілля, представлятимуть їх у своїх програмах і статтях. Це всеукраїнський діалог. Добра реклама Тернопільщини туристичної. Завдяки таким прес-турам дуже багато буде матеріалів, і, власне, це не будуть одні матеріали, це буде, скажімо так, серія матеріалів. Я думаю, то, що ми покажемо журналістам, можна буде розтягнути на цей до кінця року на кілька сюжетів. Багато де була, і зараз краще їздити по Україні і більше їздити по Україні, це має сенс. Ми тільки що були на Черкащині, теж неймовірні місця, в нас таки не відкрита Україна, це правда. Чудові місця Тернопільщини були і в Печерах, були і в Кременці, були і в самому Тернополі, звісно. Дуже подобається, хочеться більше писати про це, більше розповідати, більше показувати, оскільки Тернопільська область, як на мене, одна з найбагатших і найцікавіших областей України, і треба, безумовно, якомога ширше пропагувати можливість туризму саме в цій області. Це хороший матеріал як і для роботи, так і, власне, і відпочинок. Оскільки ми маємо таку унікальну можливість, я думаю, таких можливостей не варто втрачати. У Кременці журналісти зустрілися з головою ОДА Степаном Барною. Обговорили перспективи розвитку туризму на Тернопіллі. Як ви ще нам трошки поможете в плані популяризації області, я думаю, що ми вийдемо на достатньо високий рівень обслуговування і достатньо високий рівень залучення туристів. Більше того, ми зараз працюємо над питанням реконструкції санно-бобслейної траси. Ви там були? Так. Відчули враження? Так. З'їхалися там трошки? Так, були. З якої висоти з'їхалися? Ну так. Будемо рахувати, що відчули. Так що я думаю, ми будемо говорити про те, що є над чим працювати. Зараз ми плануємо окремо виділити напрямок розвиток туризму. Під це передбачаються відповідні і ресурси, і організаційні, зокрема. В ближчому часі ми проведемо навіть на базі вже прийнято рішення Кременця колегію. Я думаю, що ми будемо напрацюємо певні бачення розвитку туризму в нашому краї. Впродовж 3 днів журналісти відвідали Тернопіль, Збаразький, Кременецький, Бучицький, Заліщицький, Бурщівський райони. Побували у Вишнівецькому замку, на горі Боні, Кременецькому ботанічному саду, з'їжджали на санній трасі, поспілкувалися з парапланеристами на Соколиній горі, а особливо гостям з Києва запам'ятається сплав Дністром під травневим дощем. Дністровський каньйон, урочище Червоне, печера Вертеба – вражень чимало. Сподіваємося, що такий прес-тур сприятиме налагодженню міжрегіональних туристичних зв'язків.